Давай починаємо з цілі, і потім її вже і закінчимо. Тобто на основі тих аспектів, що ти прочитаєш, ми її ще більше так конкретизуємо, що в кінці. Давай. Добре. Так, ціль сеансу. Місія моєї душі – життя по конам Першотворця. Це повне звільнення від програм антисвіту. Прибираючи всі крючки і зачіпки, все зайве, на що притягується антисвіт. Звільняється на всіх 3 рівнях – духовному, ментальному і фізичному. Переписую матрицю смерті на матрицю життя для себе, своїх синів, онуків і всіх прийдешніх у моєму роді. Мої сини Володимир, Богдан, Іван і онук Олесь. Приймаючи нові програми, я змінюю минуле, сьогодення, майбутнє, бо все змінюється завдяки моїй волі, віри в себе. Правильно вибудованих логістичних зв'язків підвищую віру в себе, проводжу червоні лінії, особисті кордони, ареал і закриваю незакриті гештальти. Переписуючи матрицю антисвіту, я повертаю собі природні налаштування, гармонії, цілісність, созерцання, яснорозуміння, яснобачення, добробут, творчий потенціал, красоту, молодість, здоров'я, енергії, які я отримала від народження. Наповнююсь енергіями Першотворця кожній секунди, хвилині, беру відповідальність за своє майбутнє. Аспекти. Сон був про дерево. Я дивлюся, у мене таке дерево, товсте стовбур, але він не стоїть рівно, а похилений, і весь в зелених листочках. І чогось я своїй племінниці кажу: поливай. І все, сон закінчився. Потім снився, як казала, сон про бабцю, яку я доглядала, пані Аня. Приснився, що вона лежить, наче мертва, а потім наче підняли її, чи вона піднялася, починає їсти і починає мені говорити, що дякую мені за те, що я її оживила. Від свого імені, від імені Першотворця. Все, я дивилася на неї як спостерігач. Я з нею так. Вона мені говорила, я просто слухала. Третє. Геморой – це нагадування антисвіта про неправильне рішення, про взаємодію з антисвітом. Звільняється від програми геморой, від деструктивних енергій, залишає тільки досвід, відміняє у себе і у своїх дітей. І моя мама колись говорила, що я все роблю через задницю. Забороняю мамі таке говорити, цю програму мамину відміняю. 5 років мій тато Павло відвів мене до приватного лікаря і видалили мені аденоїди. Кімната була така червона, темна. Він посадив мене на колінце, мені видалили і сказали, що я можу їсти морозиво, скільки захочеш. Я не пам'ятаю своїх емоцій, чи я радувалася цьому морозиву, тому що коли купили морозиво, я його не хотіла їсти, бо мені там боліло все. Ось, то хочу... видалені аденоїди, значить, зруйнували мою лінгвістичну систему, розпізнавання свій-чужий. Знешкоджую цю програму у себе, а потім у свого сина Івана, бо йому теж 5-7 років видали аденоїди. Маю зір праве око плюс, ліве мінус. Змінюю програму поганий зір на програму я зряча. Змінюю в себе, а потім у всіх моїх синів, бо вони мають всі вади зору. Іван, Богдан і Володимир. На програму я зряча. Ще ситуація, поверталися ми якось, я була маленькою, пізно з мамою і з братиком їхали, від родичів, не пам'ятаю, в метро. І коли мама зібралася на вихід, я сказала їй, що це не наша зупинка, наша наступна. Мама не слухала, ми вийшли, і мама в тому моменті мені не повірила, знецінила мене, Вона підійшла до іншої жіночки і запитала в неї. Вона їй там сказала, що наша зупинка наступна. Але у мене було нерозуміння, як мама не знає, як дорогу додому. Бо ми скільки їздили і знали, на якій зупинці виходити, а тут мама просто заблукала. В тому моменті мама мене знецінила і не повірила. Хочу повернути довіру до себе, відмовляюся від материнської програми, змінюю цю програму у своїх дітей також. Також випадок, ми з батьками поїхали, теж, коли були маленькі, до родичів на Різдво. Мені було років 6. В гості ми виходили, знаєте, як раніше, по святам. Сиділи родичі, я між ними. Мама щось, може, допомагала.
Вони запитували в мене, я відповідала, і тут заходить моя мама і каже, не болтай дурниці. Мені не зрозуміло було, чого я болтаю. Мама контролювала мої відповіді, я підверглася контролю моїх вона перейшла, скажімо, лінії червоні, де не могла при всіх сказати, що я болтаю. Може, могла було відвести мене в сторону і сказати, що, може, там не треба цього казати ще. Але вона порушила мій, вона перейшла мої лічностні кордони, тому що я відчувала себе, наче я доросла вже, можу розмовляти і відповідати. Як доросла дівчинка, бо 6 років це вже якби свідомо. От, забороняє їй порушувати мої кордони приватні. І так, порушувати мої кордони. Тато і мама сварилися. Інколи тато повертався після 22:00, а я не могла заснути, хоча вже лежала в ліжечку, не спала. Контролювала, щоб тато прийшов додому. Він приходив, і я засипала, почувала себе захищеною в безпеці з поверненням тата. Зовнішній контроль. Я контролювала зовнішнє повернення мого тата, тому що я була неспокійна, я хотіла, щоб він зайшов додому, і я відчувала, що він вже в квартирі. В школі підлаштовувалася під шаблонне мислення, стереотипне мислення, творче мислення не віталося, відмовляюся, змінюю на я творець. Відслідковувала мою емоцію невпевненість. Коли я стала мамою, діти хворіли. І в той момент, коли вони там, чи температура з'явилася, чи якісь такі, знаєте, ситуації, мене починало трусити. Стучали зуби, я червоніла, горіли вуха, щоки, долоні, стопи ставали мокрими. Потім мені треба було збігати в туалет, тому що я хотіла зразу і за великим, і за маленьким. І коли оце все проходило, я виходила вже з того туалету, я вже починала себе опановувати. Відбудовувала свої кроки, як можна допомогти своїй дитині. І в цьому моменті пильнувала, відслідковувала краще, що для дитини. Відчуття безпорадності було. Забороняє собі цю емоцію, переформатовую її на «я все можу, я творець». І таке ж було також, коли я ходила на батьківські збори, завжди про дітей моїх говорили добре. Але коли підходила розмова про моїх дітей, в мене в цей момент я знову червоніла, руки мокрі, долоньки, чи вода просто текла. Зуби починали стучати. Я отак сиділа, якщо б мене щось запитали, то я б не змогла відповісти, бо мене просто отак все всегда тіпало. Це було я не знаю, чого це мене така, де вона взялася, можна б відслідкувати було це, але це якась безпорадність, я не знаю чого, це хвилювання якесь було, де я не могла себе, я вроді доросла жінка, але не могла себе опанувати цим нервовим таким станом. Переформатовую це тремтіння, хвилювання, що я все можу, я творець. Наступне. Бажання покинути батьківську домівку, створити щось своє. Мамини програми докучали. Хлопці вибирали слабких, маминих підкаблучників. Найгірший варіант. Сильних чоловіків боялася. Ми не знали, як себе поводити з ними. Не було прикладу. Мама рулила в сім'ї, в нашій сім'ї. Жіночий фемінізм. Я говорила їй, я і баба, і мужик. Мені і мій син Богдан сказав: мама, ти все береш в свої руки. Ти хоч нас запитай. Я колись теж нажала на тормоза і думала, треба запитувати у них, бо що ж я все рулю. Може він і правий. Змінюю цю програму, я жінка, тендітна, жіночна, любляча, повертаю собі жіночі настройки від першотворця. Сеанс, який не пройшов, підсвітив мені, що не вмію слухати людей і себе. Бо коли Оля сказала читати аспекти, я добре почула аспекти, але я буду працювати пошаблонно. У нас перша ціль. Як можна не з цілі? Я не почула свого внутрішнього голосу, коли дуже його чула внутрішньо, що аспекти, я навіть його відчула це знутрі. Але я не почула свого внутрішнього голосу, зрадила, не повірила собі. Відміняє шаблонне мислення і недовіра до себе. Вірю собі, чую людей. То я казала, що про Івана, зараз, я ще там хотіла писати, що я маю на фізиці
одну ліву, а другу праву грудь. Одна з соском права, ліва без соска. То хочу змінити я цілісна і повноцінно вигодовую своїх дітей. Наступне. Про тата Івана. Я зробила все можливе для того, щоб Іван на тато приїхав до Івана в гості. Це була несподіванка Івану, бо це була сюрприз на день народження. Тато погостював, все було спокійно. День, коли тато від'їжджав, я його застала, що він продивляється мій телефон. Я вирвала телефон і сказала, як йому не соромно. Як йому не соромно, він там щось опередовувався, але вже не пам'ятаю. Коли він приїхав додому, через добу він зібрав мої речі і вивіз їх в гараж. На період, коли він у нас гостював, жила мама. І спала в нашій кімнаті його мама, наша Івана бабуся, Марина. Понаставляла своїх демонів, там молилася, мабуть, щось робила, бо він потім через місяць, коли він мені сказав, що він віз мені речі і показував, як він облаштував нашу з Іваном кімнату, куди поклав свої речі, і там стояли оці її духи понаставлені. Я сказала, що ж таке сталося? А він сказав, а ти мені зраджуєш. Бо він знайшов там щось, шукав і побачив фотографії в Фейсбуці чи що, з ким там друзі, чи хто там він знайшов. Поляк, Матеуш, нашої волонтерки і чоловік. Такої дивної поведінки від тата Ігоря, звісно, я не очікувала, тому що, знаєте, він тут у нас їв, пив, гостював, а тут приїхав і, знаєте, за добу взяв увіз мої всі речі. Хоча, нічого такого не було б. То хочу звільнитися від цієї поведінки, від деструктивної програми Ігоря, і звільняю своїх дітей, і Івана, і Богдана, і Володимира, тому що я з Ігорем жила, і оці його програми насипляла, мабуть, на себе, а потім насипляла на своїх дітей, тому що Ігор такий, він демон, хоче управляти світлою, божественною людиною, але я тоді піддавалася його програмам, тому хочу звільнитися від цього. Хочу сказати, що Івана на правій щіці, я вже казала, з'явився після моря, з'явився у нього шрам на правій стороні 2 см. Його вже просто видно дуже, що він навіть втиснутий такий, але шрама, якась там забоїна чи щось у нього немає. І на лівій точно так же 2 шрамчика є по 1 см з лівої сторони. Вони так би паралельно, тільки один довгий, а тут короткі такі. І подивитися, звідки вони взялися. І в школі Іван б'ється в класі з хлопцями, з Міхалом і Войтика, чи за дівчинки. Мені прийшлося звернутися до директорки, а вона каже мені, що коли з'явився Іван в школі, то спокій в класі, все, нема спокою в класі. Я хотіла сказати їй, що Іван приходить з тілесними ушкодженнями, то як я можу на це не звертати увагу? Ті ж діти не звертаються до своїх батьків, що їх Іван побив. То хочу оту там неправду, яку вона хоче навішати, вона ще сказала, Іван, ти що, святий? Я хотіла сказати, що святий, так. Да. Люда, ти дійсно вважаєш, що ми все це встигнемо зробити за цей один сеанс? І тебе пропрацювати, і Івана подивитися, і в чому шрам, і чому він там б'ється, і правду. Це, давай. Тобто на головному. Давай згадаємо, чому не вийшов минулий сеанс. Давай, що там було? Так, не вийшов сеанс, тому що я закрилася. Я не вірила собі. Не повірила собі. Так, добре. Що зараз змінилося? Чому зараз має відбутися сеанс? Оля, я вже розповідала, що неділю я не могла дивитися наше відео, яке, взагалі не дивилася. Я ходила така, в мене все крутило, бушувала ця енергія така. А потім я заспокоїлася. Коли я заспокоїлася, я передивилася сеанси, дослухалась і почала розмірковувати, а що ж в мене не так. І коли я почала розмірковувати, записувати, писати ті думки, то я написала цілий зошит.
І зараз я спокійна, у мене не стучать зуби, я вірю в себе. І нічого не може бути краще, коли ти в собі розбираєшся і звільняєшся від тих програм. Мгм. А ще мені скажи, для чого насправді тобі цей сеанс? Ну, тобто ти зараз дуже багато, що ти там, ну, і то, і то, і то, ну, навіщо тобі все це? Що ти Тому хочеш що від сеансу? я хочу позбутися цих програм, бо я усвідомила, що вони в мене є. Яких програм? Тих негативних від антисвіту. Я хочу перейти на Яких? новий рівень. Ну, що це за програми? Як вони у тебе ти їх відчуваєш? Як вони тобі заважають? Ось це давай. Розкривай, давай, Вони, проявляється на світло. вони мені не дають приймати правильне рішення. Бо ці програми у мене передують, навірно, і я по шаблонному чи якомусь мисленню, як я робила це колись, я так і роблю далі. Навіть не задумуючи, мене навіть не включається, знаєте, що стоп, цей тормоза не включається. Я собі роблю так, як було. А тепер я не хочу так вже робити. А як Я хочеш, щоб було? хочу робити по-новому. Я зупиняюся, я думаю, я мислю, а потім, коли я вже це трошки в голові, ну, по-іншому, бо я собі вже такий, знаєте, даю щелчок. От треба зробити не так. І я тепер вже, Оля, роблю не так. Я вже це відслідковую. А навіщо тобі робити не так, як ти звикла? Тому що я хочу звільнитися від старих програм. А якщо Навіщо? старі програми змінити хочу на нове, бо я хочу нове життя, нові відчуття, нові логістики зробити для себе. Я хочу розвиватися, ставати більш досконалою, розумнішою. Ну і я хочу в цьому знатися на цьому. А нове життя, що це для тебе буде? Нове життя – це той успіх, який я мрію для себе, для свого роду. Ну, в першу чергу для себе. Коли я це все зміню у себе, то буде в мене всіх моїх синів і далі тих прийдешніх дітей, онуків і поколінь, які прийдуть в моєму роді. Бо я все це зміню. Бо мої невірні роздуми, міркування, вони приводили до неправильних, я робила висновки. А зараз я вже, я дякую вам за те, що ви мені багато чого показали і висвітили мені. Ну, просто у мене такі відчуття, це тільки моє, да? От що, щоб трошки заземлитися. Тобто у тебе от я не бачу конкретних таких земних, знаєш, таких бажань. От по фінансам, по там Там якісь я в там маніфесті написала, в маніфесті для себе. по відносинам там з собою, з людинами, з друзями, тобто по здоров'ю, по фізичному почуттю, ось так, от, нове життя, ось знаєш, що тут з чого воно має складатися, і що там буде в твоєму житті. Не просто так, от що то я для роду, для себе, щоб просто почувати, а просто це так, знаєш, надалі можна просто розписати конкретніше, що ж ти хочеш, щоб твоя підсвідомість знала, куди ж ти хочеш прийти то. Тобто, куди тебе вести? А то ми запитуємо, що ж ти хочеш? Я хочу, знаєш, поїсти. Ні, я того не кажу вже, Оля. Ні, я маю, смотрите, я просто на прикладі, да, коли ти, я хочу поїсти. Все, ми тебе почули, ти хочеш поїсти. Ми тобі там привели шашлик, на, їж. А ти, я взагалі м'ясо не полюбляю. Так, звіні, ти ж запросила поїсти. Ти ж не сказала, що я хочу італійську кухню, я хочу там пасту, моцарелу повито, і в цьому ресторані, і щоб тоді б ти б отримала те, що ти бажаєш. А так ти просто сказала, я хочу поїсти. Ти отримала поїсти. А що воно тобі там не сподобалось, так це ж твої проблеми, що ти чітко не сказала, куди ти хочеш, що ти хочеш і як ти хочеш. От про це. І зараз я запитую, як ти хочеш, що для тебе нове життя? Це там для роду, для моєго просто почуття.
А має бути чітко, куди ти хочеш, що ти хочеш. Тобі туди твоя підсвідомість, все і приведе. І ці сеанси, які ми будемо робити, підсвідомість буде якраз показувати, а що заважає тобі туди і прийти конкретніше, а не просто, типу, там щось скуштувати. Тобто я про це. Да, Віка. Щось. Ну, ось Тобто, ось написала маніфест, створюю своє родове гніздо. Родове гніздо наповнюю добробутом, живу за планом «Я творець», вибудовую довіру до себе, створюю логістичні зв'язки. А гроші приходять, коли я це потребую, без всяких зусиль. Маю добре здоров'я, созерцання, мій ареал прописую. Чудово. І тобі завдання надалі просто от кожну свою фразу розписати конкретно цифрами, прям, що ти там маєш на увазі, все це. Добре, зроблю. От це просто на кожну фразу я можу тебе запитати, а що це для тебе? А про що це? А гроші до тебе приходять, це скільки грошей тобі приходить? Там, а звідки? З одного чи з декількох, ти там яку участь маєш? Це пасив чи актив якийсь? Ну, тобто, от на кожну твою фразу в маніфесті ти маєш прописати для себе, для своєї підсвідомості конкретно цифри. Тобто мозок не розуміє, йому цифри потрібні. От конкретно, що ти хочеш? Цифри, Оля, апетит приходить во время їди, знаєш, так як я пенсіонерка, але потребую робити, то я думаю, що поки створюю щось, але про це в процесі, і я думаю, що там $5000 в місяць це буде, вже класно, вже є конкретна ціль для твоєї підсвідомості, знаєш, куди тобі, все. Зараз будеш знаходити варіанти, тобі буде щось попадатися, якісь там, чи люди, чи, як це все, а тобі просто це, от якраз, то, що, знаєш, то, що ось я собі там ціль поставила і все, я більше там нікуди не відволікаюся, нічого не бачу. А зараз по-іншому, по-новому, да? Я ось дивлюсь на кучу тих варіантів, які тепер буде мені всесвіт давати і життя. Тобто так, я відкрита, я все приймаю, не один якийсь шлях бачу, а вони можуть шляхи бути різні, вони можуть бути, і направо я подивлюся. Так, я підказую, там ще хтось підказує, але я буду вибирати для себе самий найкращий варіант. Так. Добре. Вікторія? Так. У мене тут є питання. Дивіться, декілька аспектів було пов'язано із тим, наприклад, мама зійшла, сказала, хочу мамі заборонити. Справа не в тому, щоб мамі заборонити щось тобі казати, а справа в тому, щоб розібратися, який механізм кармічний там зав'язався, і змінити своє ставлення. Ми не можемо зараз в ефірному просторі взяти маму за грудки, і ах ти така сяка, ану давай міняй свою позицію, не говори до дочки так. Так це не буває, так? Тому що кожна жертва знайде свого аб'юзера. Якщо мама тебе проаб'юзила, так? Тобто у вас вже були ці аб'юзивні стосунки, тоді треба, ми можемо змінити, треба розуміти, що може регресійна терапія. Регресійна терапія – це змінити ставлення, це показати своє відношення. Бо дехто думає, що так езотерики працюють, покривають рожевими енергіями любові, там ще щось зроблять, там ще щось зроблять. Це так не працює. Важливо тільки наше відношення. Коли ти зрозумієш цей механізм кармічної зав'язки, як ти відреагувала, як ти ув'язалася в ці стосунки аб'юзивні, то ти будеш ці стосунки, ти отримаєш досвід, і наступного разу, коли хтось буде намагатися тебе аб'юзити, ти будеш це розпізнавати і будеш відповідно правильно реагувати. Так. Я хочу звільнитися. Я розумію, Вікторія, бо я вже так дуже з вами, я вже дуже чого багато почала розуміти.
Мгм. Люда, а підкажи ще ім'я мами. Мама Галина, батько Павло, ну і діти там. Ти її записала, да. І хочу сказати, що я хочу звільнитися від секти Цільнозора. Я написала його, що він до мене пристібався, цей Цільнозор, і хочу його послати подалі. Його гіпноз і НЛП програмування вже на мене не діють. У мене немає тих зачіпок. Ну, Не знаєш, буде це зачіпок. така ж сама ситуація, як тільки що Вікторія розповідала про мати твою. Ну, тобто, це чисто твоє відношення. Тобто, Ну, також знайти де чого там так, зачіпка, і просто це да, пропрацювати і прибрати. да, і прибрати. Ну, знову ж, ну, тобто, в собі розібратися, знайти ту першу причину, Да, першу причину, на яку він повертається. да, повертається. Бо я вже йому не дозволяю повертатися. Бо я в себе вірю, і я думаю, що після цього сеансу все так і станеться. Тут Тоді треба який... Да. Да. важливо пам'ятати, що сеанс регресивної терапії має силу тільки в тому випадку, коли людина потім інтегрує цей новий досвід в життя. Да, я вже це зрозуміла дуже. Чудово. І тоді який найкращий результат сьогоднішньої нашої роботи для тебе буде? Що я буду нова. Це я... І як ти зрозумієш, що ти нова? Вікторія, Олечка, наповнююся енергією. От енергії одні змінюються, деструктивні на позитивні. І це ну просто як лакмусова бумажка, як маркер ну, у всьому моєму тілі, на фізиці. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. На рахунок 3 знайди ефірне тіло Люди. Люда. 1, 2, 3. Що ти бачиш? Бачу її десь дуже далеко. Вона так якби не підходить. А чому? І з правої сторони у неї, ось так ось з правої сторони, перед нею, іде така, як стіна, така енергія сіра з якимись такими полосками в сектор магії. О, а вона там далеко-далеко, така маленька. Ну, я можу там до неї наблизитись, але коли я наближаюся, то ні, я не можу наблизитися. Я бачу, що ось її, ну, ні, я наблизилась, так, просто воно миттєво так сталося. Я просто нібито лицем вперлася в її енергосферу, і ось дивлюся так якби крізь неї, і бачу, що ця полоса йде ось так прямо в серце, щитується як гіпноз, і бачу такий стовпчик там в серці. І така полоска, а в секторі магії такий чаклун в шапочці, і голова, шапочка так розірвана, оця ось, і голова так там, як лиса сяє. Він схилився над такою, як картою, і щось там робить. От. Таке Так. враження, що щось там якоюсь вщитується стамеска, щось там як підкручує. Так, поки що від'єднайся від всього цього. Так. Повернись до Люди і считай її ефірне ДНК, чи Люда це. Я бачу в її енергопросторі якась жива енергія, як істота сірого кольору, прямо в її енергосфері. Так, а це Анна? Так. Що це? Ну. Так, давай поки що все ж таки. Це душа. Я щитую, душа. Зараз, одну секундочку. Анна. Від неї йде підключка так якби в сектор інтерферентів, там, де егрегоріальні структури.
І я бачу, вона мертва, Мгм. а це її енергія, щитується Так. душа. М, Так. Це також розберемо. Поки що Так, від'єднайся від цього і так. считай ефірне ДНК люди. Чи це Люда? Вона так от виглянула. Так, це вона. А її заступає як привид. Ця Анна? Так. Тобто це безплотна, Угу. безтілесна Запитай істота. у Люди, запитай дозвіл попрацювати з нею для неї. Так, вона дозволяє. Угу. Тоді давай Анну розберемо. Мгм. Так, запитай у неї, що вона робить у просторі Люди. А вона каже, живу. Каже, що Люда дозволила їй Угу. І покористуватися, каже, її тілом. так, і подивись, коли Люда дозволила їй користуватися тілом. Що відбувалось на фізиці в цей момент? І я бачу, як Люда від неї відчіпляється, а вона проникає до неї. Ось так, як крізь таку, як пробоїну. Ось так от. А Люда кричить в цей момент «Мама!» І бачу в секторі магії знаходиться якась зачіпка, відкритий Так. портал. Мгм. Я бачу, вона сидить, їсть, і тут двері відчиняються і заходить її мама, але вона виглядає, як у неї такі роги на голові. І вона Мгм. такою тяжкою ходою, та якби губ. А щитується, що вона одухотворена чужим злом. Ось вона їй каже: заткни пельку. Так, і що тоді відбувається у Люди в цей момент? А у Люди так якби ложка в роті була в цей момент. І бачу, як цей дух так через рот проникає всередину і умощується там, де, ну, вона казала, геморой. Угу. Звучить там свін. Ну, це от. Так, а чому Люда це дозволила проникнути цьому? В цей момент вона, я бачу, ось так поводить себе. Вона розгублена, вона не може зрозуміти, чому мама так до неї поставилася, і у неї от в серці якби щось впало. Угу. Що саме впало? І ось так з'являється такий оцей стовпчик. Тільки він отак от проростає від серця прямо через ліву ногу в сектор магії до цього рогатого. І бачу, що мама стоїть з тими імплантами, рогами на голові, і ніби тісто. Ну, тобто, це магічна дія. І ось так от бере, як на вареники тісто так робить, а потім такими пластерками, і ніби на неї накриває. Щитується материнський гіпноз, навіювання. Так. От. І ця бабця прийшла по цьому каналу відкритому. Угу. Чи бачить зараз Люда, що відбулось тоді, коли мати на неї
так сказала ті слова. Вона каже, що вона злякалась. Тобто у неї ось ця енергія моментально так якби впала, і вона злякалась, і це розкрило її підсвідомість. Так, передай, що зараз люди з своєю свідомістю сьогоднішньою, так, може змінити ту ситуацію, як вона хоче, найкращим для себе способом. Я бачу, як вона встає із-за столу, витягує цю ложку з рота, і як пульне тією ложкою матері, Мгм. і каже матері, і в неї так би енергосфера так росте у люди, а мама так от зменшується, а Люда бере тою ложкою та по голові того демона материнського, і бачу, як вона із рота у себе витягує Люда, ось цю чорну енергію, і вона тягнеться прямо я чую, з пуп'янка, там, де попа, тільки із середини. Ось, і Так, я нехай бачу, все це прибирає притяглося повністю. ще на одну ситуацію. Люда малесенька кричить. Я чую, Так. що кличе на допомогу. Ця ситуація знаходиться, я чую, в егрегорі материнських сліз. Мгм. І бачу, там знаходиться маленька дівчинка, новонароджена. І хтось бере і просто так нагло відриває, щитується пуп'янок. Ну, це як пупок ми кажемо, Мгм. а я чую Мгм. пуп'янок. Пуповину. Пуповинку, так. Вона така, Мгм. як засохше, щитується деревце. От. А дівчинка кричить, червоніє, вся малесенька дуже, худенька виглядає. Так. Ось я бачу її, як на фізиці. Зараз подивлюся, хто це. Це лікар. Мгм. Бачу, Так. що це виглядає так, як лікар у білому халаті, але якась істота, так якби чорна. І з такою штукою, як отоларингологи ходять чомусь. От. І бачу в цей момент, він дитину в ефірному плані, напевно, що скорше всього, бере, перевертає на животик. Мгм. Та ні, це не на животик. Він перевернув, бо робить масажик ніби. Так от, шкірку Так. так от. Але по спинці у дитини така чорна енергія йде. І ця Так. енергія каже, він тебе не бачить. А Що це хто він? означає? А ця чорна енергія, яка у неї по спині, говорить до цього так, як лікаря. А мама сидить збоку, чимось займається, щось там робить, кудись дивиться. Тако. Так. А наказу цьому лікарю відповідати, що він робить у просторі люди із людою. Він каже, що він її лікує. О, він їй заносить інфекцію, я чую. Що це за інфекція? Стафілокок. Ось чому. Оце причина цього, коли їй аденоїди видалили. Я бачу, що оця обрізання пуповини. Я Мгм. чую, що було проведено з порушеннями правил дезінфекції. І потім ця інфекція якось вона, я чую, змінила імунну систему. І оце чорна ця енергія, яка пішла так, вона ніби як лежить зверху на цій чорній, як на такій штуці, а воно щитується домовина. Зараз я подивлюсь. Подивись. Зараження. А чому Так. домовина?
Я бачу, що ці енергії цього стафілококу, воно в гіпотетичному плані призводять до смерті. Тому ця домовина, смерть, так якби прописана в енергопросторі Людмили. І вона знаходиться, так якби ця буквально звучить крихітка в егрегорі материнських сліз. Так. Чи бачать все це люди? Всі ці дії лікаря, до чого призвели з пуповиною, Так, вона всю цю бачить. ситуацію. І трохи оцю енергію тої Анни так відштовхує. Анна на секторі інтерферентів в тому егрегорі лежить, так якби зв'язана, як лялечка, ну, як метелик лялечка. Так. А це сіре, чорне. Це її подвійний дух. Це зв'язок цієї Анни з егрегоріальними структурами, я чую, космосу. І ця енергія смерті однакова, так. Так. Передай Люді, щоб вона забороняла тому лікарю заражати її стафілококом, робити їй масаж, відривати цю пуповину. Нехай Зараз все я це подивлюся, відміняє. знову ми казали Люді, не можеш мамі заборонити, а кажеш лікарю заборони. Давай я запитаюся її, що вона хоче Так, зробити в запитай. цьому варіанті. А вона каже, я хочу, щоб мене мама взяла на ручки. Так. І каже, я хочу, щоб це зробила моя мама. І показує, що мама бере її на руки, бо вона там сиділа, знаєш, оці крокодилячі сльози. Це ж це егрегор материнських крокодилячих сліз. Та? Матері це не в позитивному ключі, а в негативному. Тобто мати так спихнула дитину, а вона хоче в тому моменті, хотіла, щоб мама взяла на руки і каже, щоб мама припекла, буквально я відчуваю це як припечення йодом. От. І каже, забери від мене домовину. І дивлюся, як між матір'ю і нею була така, як стіна чорна. А зараз що відбувається? Тепер я кажу Люді, а вона буквально як перелазить через ту стіну, а ця стіна ось так зникає. Я чую, вона хоче відстояти себе, бо то так само, як, тобто вона в цей момент так якби своїм теперішнім розумом звертається до матері та й каже, та приберите цю, а вона читає якусь книжку, розглядає, листочок. А вона каже, та приберите це, і я бачу, як вона буквально так якби перелізає, вона така червоненька, маленька, ось до матері. Каже, дай ліпше грудь поссати. От, і бере, мама її годує, і бачу, як ця енергія чорна відходить. А як маму звати? Щось не йде ніяк. Галина. Тишина, тиша, та. Там, де треба проявитися, там вона тихо, а де треба помовчати, там. Ага. Я їй передаю, щоб вона зараз проявила, якщо вона бажає, любов і захист своєї дитини. І вона бере Люду, я бачу, ось так підносить її до сектора первотворця, і у Люди з'являються крила, і вона така сяюча, і просто вилітає з цього
а, цього егрегору, це все зникає. Мгм. І я бачу, як Люда, чую, замикає свій внутрішній простір в Мгм. цей момент. Так. Подивись енергії ці домовини, смерті прибрала Люда зі свого простору? Так, я бачу, як під правою ногою залишилося тільки такий маленький, як сіра та плямочка того духу тої бабці Анни. Так. На чому воно тримається, ця Уже ні на чому плямочка? не тримається, тому що я бачу, що Люда ногою тримає, тобто під контролем. Треба тепер цю бабцю е, Так, да. прибрати. Мгм. Якщо вона ні на чому вже не тримається, тільки на людиному контролі, то передай, ну, там, цю інформацію Люді, що вона тримає в своєму просторі, і що вона може це відпустити. Не просто відпустити, треба попрацювати з цією бабцею. Раз вона вже прийшла до нас на сеанс, перейти в інший енергопростір, там, де відпочивають душі. Я зараз з нею поговорю і Ну, показую да, їй інформацію з Мгм. наших сеансів, і я кажу, що цього всього нічого немає, тому що вона так, як лялечка там лежить в такому Так. закутана. Я кажу, що це всього лише ілюзії, і вона може вийти в ті енергопростори, де вона хотіла б бути. Так. Приймає вона цю інформацію? Вона приймає і каже, що вона так якби п'є чай своєю донькою, каже так. А я їй кажу, що вона може вибрати, що це дуже гарний простір, але вона може далі ще піти, якщо вона бажає, звільнити повністю її душу. Так. Чи обирає вона? І вибрати той енергопростір, де вона буде дійсно вільна, де її родина в найсвітліших просторах чекає на неї. Обирає вона такий простір? Хоче вона туди прийти? Так, я бачу, що вона піднімається, ось так от піднімається і виплутується з тих зв'язків, а в неї той самий рогатий, ті самі роги. Я їй передаю, що це всього лиш ілюзії, цього нічого немає, хай вона подивиться. І вона так от дивиться, каже: я зрозуміла. Я їй передаю, що коли ти порахуєш до 3, нехай вона Так. готується, хай вона обирає той енергопростір, який вона бажає, а бо Люда в цей момент звільняється від неї, виштовхує повністю і Мгм. очищає. І якщо вона не обере зараз високий енергопростір, то вона просто впаде, я їй це показую, в ту егрегоріальну структуру. А вона каже: ні, ні, я вилажу, я вилажу. Я їй передаю, що вона мені показала, куди вона хоче. А Так. вона мені отак показує, каже: там мій рід. І така чорна туди йде полоса. А Мгм. я їй передаю, що це всього лиш ілюзії, ці чорні полосочки, що має значення тільки її сяйво, і вона засяяла. Так. Чи І обрала каже: вона ти той правду простір? кажеш? А я їй кажу, що вона переконалася. Хай вона відкриє той енергопростір і подивиться, що там. Так. Дивиться? Та вона дивиться, а там ніби такі люди чомусь сидять на стільцях. А я Так. питаюся, що це за люди? А вони чекають свого перевтілення. Ну, я їм теж передаю інформацію про. Так. Чи обрала вона той простір, куди вона хоче перейти? Я їй зараз запитаюся, чи хоче вона туди піти. Так, вона Мгм. хоче.
Так, тоді я порахую від 1 до 3, і вона перейде в той простір, який вона для себе обрала, а Люда повністю очистить свій простір від цієї Анни. Так, я їм 1, кажу, щоб вони обоє готувалися і проявили на мгм, рахунок 3 волю. так, я порахую від 1 до 3, і все це відбудеться. 1, 2, 3. Всі портали. А коли ти говориш 3, то ти маєш волю проявити, бо все тримається на твоїй волі. Ти їм як Мгм, передаєш цей імпульс. 1, 2, так, 3. добре. Тоді я зараз порахую від 1 до 3, і все це відбудеться. 1, 2, 3. О, і тепер оце так посипалося. Так, От і я їй нехай передаю, Люда, щоб вона закрила. Вона закриває так, за нею мгм, цей всі енергопростір, а портали. ця сіра Мгм, штука, бо це не її душа, це її як двійник, це її як та матриця, яку вона створила за її життя, та сіра, вона пішла в мгм, сектор магії, і там закривається портал, і я передаю Люді, і Люда так ногу свою піднімає, і воно так шух, витяглось туди. Я Люді мгм, передаю, щоб вона зараз, крила з'явилися, щоб вона зараз повністю закрила той портал, і вона нахиляється до Іванка і знімає з нього мітки. мгм, А це мітки тої сутності, як воно виглядає, ну, як такий людина-птах, щось таке, знаєш, як оцей двійник бабцин був. І такими мгм. когтями Іванка якби драпнув. Я передаю Люді, Так, добре. що Все, щоб все вона очищає, просто так, прибирає. щоб вона це прибрала і наказала Мгм, тому духові повністю звільнити простір її сина. І я бачу, як Іванко ніби встає, він ніби лежав. мгм, І встає, я йому бачу його обличчя, я йому передаю, щоб він витіснив всі ці негативні енергії із його енергопростору, очистив його лице і заборонив будь-кому втручатися в його енергопростір. так. А він знаходиться у людиному енергопросторі, там, де діти знаходяться, за лівою стороною, ось тут. І така підключка того сірого кольору, як змія, так. Він так бере, а воно як шнур такий. Зараз я подивлюся, де. Так. А, Хто власник цієї підключки? То Я ось цей наказую ось проявитися. егрегор, той егрегор бабцин, то смерті. Я бачу, що та підключка в нього знаходиться так би на голові ззаду, і там, де Мгм. череп починається. Так, Я і передаю коли. Іванкові, чи бачить. А то він одночасно, тому що у нього він знаходиться в енергосфері його мами. Тому Мгм. одночасно це відбулося. Так, Я йому передаю, що мама звільнилася, і нехай він теж проявляє волю для того, щоб звільнитися. І я бачу, що та штука, як морда змії, так мгм. відчепилася, і передаю Люді, щоб вона повністю знищила в її енергопросторі всі ці чужі енергії. Вона піднімається Так, догори. мгм. Так. Подивись, в серці був стовпчик. Що зараз? Як змінилась ситуація ця? Бренить, я чую, бренить, і чую, як воно так як звук видає, тягнеться вона піднімається догори, а в серці як ніби прив'язана до чогось Мгм. такого чорного в секторі інтерферентів. Так. Хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Я чую колдун, Мгм. егрегор, чорний, як камінь. І тут же літає якось прив'язаний на такій білій ниточці. До цього егрегору літає. Каже, що Ілля Монастирський,
тобто цільнозор. І я бачу, він Так. літає, як на якомусь звірі сидить. Наказує йому відповідати, що він робить у просторі люди. Він каже, що він складає план майбутніх дій. Мгм. Так. А для чого йому це? Для чого йому Люда? Так, щось воно так. Для чого Люда потрібна? Так. Він каже, що вона йому зрадила. Що це означає? О, я бачу оту ситуацію, де Люда казала, де їй сказав чоловік, що вона йому зрадила. Мгм. А Як це? я каже, що вона йому зрадила. І я питаюся, як це вона йому зрадила? А він каже, що їй чоловік так сказав. Тобто він тримається на ось цій уявній зраді. Мгм. Він каже, що він циклоп. Я бачу, в нього гіпнотична енергія є. Він на ній так, як на ниточці, літає і прив'язаний до того кілочка, до того егрегору. Так, а що це за егрегор? Там такий егрегор, зараз дивлюся, такий як така куля чорна, а в тій кулі таке око велике. Е, Каже про зріння. О, демонічним шляхом. І він каже, що він проглядає її по схемі, от там, де він нахилився над якоюсь схемою, і бере оцю викрутку і каже, що підкручує події до максимуму. Що це Каже, означає? спотворює реальність. Ну, це означає, що він використовує ті логістичні шляхи негативної матриці для того, щоб проникнути в глибину свідомості. І Мгм. з'являється в секторі підписання контрактів якась така штука, яка бринить біла. Так. Що це за штука? Яка її суть? Якісь там іерогліфи намальовані зверху, і підключка тягнеться в сектор магії. А в секторі магії я чую гіпнотичний сеанс, Мгм. видобування демонів. І бачу, як Мона там лежить, а Ілля, як такий рогатий, за ним стоїть, і вони видобувають, каже, пантерок. Так. І як Люда пов'язана з цим сеансом? Видобування Він демонів. каже, вона довіряє мені і показує, як Люда поклала на холодильник такі схеми прив'язки до егрегору Цельнозор. Це є символ Цельнозора. Мгм. Так. А на чому воно все це досі тримається? Бо Люда це вже багато разів відміняла, і Зараз цей я символ. Зараз я подивлюся. В сектор, воно тягнеться до неї в серце. І отак от через сердечну чакру так вниз. І я чую відсутність гландів. І бачу ту ситуацію, вона буквально тут як замерзла, як вона сидить, а їй кажуть, що буде їсти морозиво. І ніби оці гланди відсутні, як заморозилися. А вони дійсно заморозилися, бо там був цей, якби знеболюючий, як лід такий. От, і я бачу, як
це проникає по задній стінці. Так от іде. І там я чую охолодження. Тобто перший раз, коли вона вдихнула повітря, уже без гландів, і порушено було ось це, я чую, вентиляція легень. І це той блок, ось там, де гортань ззаду, так? Там я бачу таке, як плівка щитується. Втрата енергетичного захисту, бо гланди як гори, які вентиляція легень, порушена вентиляція легень. Гланди, вони повітря холодне утепляють. А тепер оце воно як хлинуло, це повітря, воно як дихнуло, і це холодне повітря, і цей образ морозива, ось, і це відклалося, і я бачу, що там буквально як око таке. Я чую символ вирізання гланд. І тягнеться від тої плівки в сектор інтерферентів. Підключка такого темно-червоного кольору. І бачу, як її гланди викинули у смітник. Я чую втрата мигдалин. І в неї прив'язка до її частини тіла до сих пір там. І вони згнили і перетворилися, я чую, в ніщо. Така чорна енергія. Чи бачить зараз це Люда? Вона каже, бачу, і показує, що в неї в очах такі чорні щитуються промінці. Ну, вони такі просто як накладки, такі величезні імпланти. Так. І хто власник цих імплантів? Я наказую проявитися. Проявляється, от, власне, той Ілля Цільнозор, і ці імпланти, вони переходять так би до нього. І він так стоїть, і, вибачте за подробиці, ніби мастурбує. Без штанів стоїть. І ці імпланти зв'язуються в такі червоні, як кільця навколо його бедер, якими він трясе. От. Наказую йому відповідати, що це він робить. Він каже, що він коливає енергії, щоб добути пантерок. А коли ці чорні промінці в очах вперше з'явилися люди? Я бачу, як вона сидить за столом і малює, і там Іванко є, і вона йому показує, каже, подивись, подивись. І каже, ми будемо сильні. І малює цей символ Сильнозор. Каже, ми будемо сильні. І у Іванка в той момент така чорна енергія, як до лоба. Так шух, і до неї так само в очі. Чи бачить зараз Люда, що відбулося, коли вони рисували цей символ, малювали? Так, вона бачить, і я бачу в цій же ж енергії ту ситуацію, яку вона описувала, коли вона чекала батька як захисника. Так, як це пов'язано? Я чую, що там відбулося як втрата свідомості. Вона так якби повністю себе втрачала в той момент. Вона всю свою, весь свій потенційний захист переносила буквально в сектор інтерферентів, от в той егрегор очікування якби майбутнього. Ця сектантська манера, так, відкладати життя на потім.
Чи бачать зараз все це люди? Я їй передаю в тому моменті, щоб вона подивилася туди, де знаходиться її та енергія очікування. Тобто вона очікувала на батька і втрачала свою енергію, свій захист внутрішній. Так, передай зараз, що вона може все це змінити. Я їй передаю, що вона може змінити, і вона взагалі-то, я бачу, як вона встає з того стільця, де вона сиділа, коли їй робили операцію. От. І вона каже, що вона відмінила своє зараження стафілококом. Так. І бачу, як вона повертається і каже: тату, лягай, я тут. Але це імпланти такі, як під рукою така чорна пластина. Я їй передаю, що вона може зараз в тому моменті просто порахувати від 3 до 1, розслабитися і наповнитися її власними енергіями, повернути їх, бо вона сама має весь захист. Нехай вона подивиться. Мгм. І А вона що каже: так, відбувається? я можу контролювати свій простір, і бачу, як такі чорні енергії, вони як кільця із талії уходять, і оце відривається із горла, із того всього, це все відривається, і вона летить, я чую, перероджується, як Мгм. буквально як метелик. Не як Так. ангел з крилами, а як метелик. Зараз я подивлюся, чому метелик. Я зараз їй спитаюся, і я дивлюся, що вона проявляється знову та ситуація, де вона показувала Іванкові і малювала той символ. Мгм. І вона раптово каже: він нам не допоможе. І Так. бере з Іванка, знімає той імплант із голови, і я бачу, як із того холодильника той символ так стягується, і прямо вся та енергія до того Іллі, де він там коливається. Прямо Мгм. йому як шандарахнуло в ті його чресла. І бачу, Так. як і той чорний капелюх, символічний, магічний, так от як розірвався, і його голова якось так дивно виростає, ніби лиса, так от догори сяє. Зараз подивлюся, якесь там око в тій голові. Так, що то за око? Він зараз має таку голову, як ото тих якихось малюють пришельців з витягнутими головами. А це якраз і є зв'язок з демонічним світом. А око це той самий егрегор. Він щитується як масон. Це Так. і я. Подивись, на чому він зараз тримається у просторі люди. Так, він такий маленький, бачу її енергосистему. Я чую казуальний елемент. Так, він якось мимо проходить і тягнеться в сектор інтерферентів. І там якась енергія щитується блуду. І зараз така пластина літає в енергопросторі. Ну, це ніби за нею. Це як егрегоріальна структура за межами людиного енергопростору. Така пластина. В тій пластині бачу, вона там танцює, як танцівниця, щитується егрегор блуду, блукати. Ого, Так. та ситуація, де вона з мамою заблукала. Мгм. Бачу, що мама в той момент таке враження, що той демон її буквально якби тими рогами отак її зігнув. І як ніби в землю, так рогами застряг. От.
я чую енергія блуду. От, Так. Чи бачить все це Люда? Цю Люда енергію блуда. бачить, і вона, я їй передаю, що вона може мамі передати інформацію про те, що відбувається в її енергопросторі, але Люда каже мамі, я піду іншою дорогою. Мгм. І каже до мами, ти мене не заблукаєш. І бачу, як ніби кокон у Люди в тому моменті ось так розламався, і вона вилітає вже звітом, уже з того кокону, як фея. Тобто ще один момент, Так. як фея. Чому як фея? Мгм. А зараз я подивлюся, і вона як на пружинці, ноги як на пружинці такі, Так. як фея. Що це за енергія? Я чую показувати себе іншою, дублювати енергетичний простір і показує на сектор магії. Каже, материнський вплив. Це схема Так. зав'язування цих стосунків з матір'ю. Я їй передаю, що мама може жити її життям, це її вибір, а у Люди може бути інший вибір. Чи хоче вона повернути собі, я їй читаю, буквально показую її аспекти. Мгм. Повернути Так. її цілісність, гармонію, всю її енергію і бути тим, ким вона є насправді, бути тут і зараз, і перенести це усвідомлення у всі її сфери і всі ці, я чую, це шаблон мислення такий. Так. Хоче Люда повернути? Так, вона Свої хоче, вона істина, буквально із цієї лялечки, із цієї пружинки, феї. феєчки виглядає. Так? Тобто символ феї – це символ якби недорозвинутої душі, яка так би застрягла в такому дитячому стані. Я їй передаю, що вона вже доросла, показую, скільки їй років, що в неї дорослі діти, внучок народився. Олеся звучить. Мгм. Так. Ось, і що це все фікції, ілюзії, і вона зараз може просто від цього всього відмовитися. І вона хватає маму буквально так, як за шкірку, тут материнські програми, ось так, і стягує то все, викидає. Я їй передаю, що вона передала мамі любов, її справжню любов до материнської істинної душі і інформацію про її звільнення. І відмовилася переймати ці негативні програми, оце все. Так. Робить це Люда? Так, вона це робить, піднімається догори, і я бачу, що вона стоїть, ось як крила у неї, як ангел, так якось з'являються і пропадають, з'являються і пропадають. Якась енергія на ногах. Так. Що це за енергія, яка її суть? А я бачу якесь кільце. У неї ноги такі, як сірі якісь. І кольцо чорне, я чую, Ігор. І така хвиля пішла від її обручки до сектору магії. А в секторі магії така, там як відьма, баба така якась. Каже, що це її син. Так. Наказує їй відповідати, хто вона така. А вона каже, що вона бабця її внука, і що вона намолює на Люду і на її сина, каже, намолюю, каже, біду. А навіщо їй це?
Каже, бо мене нема, її нема. Мгм. І замість неї тільки такий, як чорний дух. Ну, то живий мрець такий. А її душа трошечки ніби зачепилася ще в цьому вимірі, але вся вже знаходиться, я чую, в егрегоріальній структурі християнства. Ну, Так, а на культ чому, смерті, я чую, культ на, смерті. на чому вона тримається у просторі, люди? Де ця зачіпка? Якесь енергетичне чорне кільце, на якому я бачу символ Христа, і я бачу, що вона, ось ця баба, ця відьма, зробила таке колечко із воску, намалювала там такий хрестик, і в ефірному просторі ніби одягає, ніби це не її син, а вона одягає люді на палець. І вона каже, що вона народила її недорозвинутого сина. Каже, Так. каліцтво. Нехай Люда їй скаже, що вона її бачить у своєму просторі, і вона знає, що вона там робить, і як вона шкодить люді. Що все це проявляється на світло, і Люда може заборонити робити всі ці магічні дії, впливати на неї, наказати прибрати все цієї відьми руками, всі її дії, весь вплив негативний, нехай забирає. Я бачу, як ця відьма, це воскове кільце, якби одягається їй на шию, Мгм. а Люда знімає це і каже, ми не обручені, чи не заручені, чи щось таке. Мгм. І Так. так от це знімає, а воно таке чорне і таке, як сяє, таке Нехай чорним іглам. віддає власникам Я енергію їй, чужорідну. я бачу, як люди, ті от на палець буквально одягає її ж те кільце, і я бачу, як Люда знімає із голови Іванка таке ж саме кільце на голові чорне, з такими Мгм. промінцями чорними Так, знімає. І я також бачу, віддає нехай та, власнику. і оце енергія каліцтва, тобто ця генетична вада, я бачу, яке прекрасне обличчя насправді у її сина, який він гарний, на Люду подібний. Насправді він живий. І я передаю Іванкові, що він зараз може відмовитися переймати цей дефект від його бабці. Це кармічна відповідальність її самої за її ту чорну магію, яку вона творить все її життя, а він та його божественна душа відмовляються. Він може зараз відмовитися від цього. Мгм. Так, він це робить. Він це робить. Так. І ще нехай Люда з ног прибирає теж чорне там кільце було на ногах. Я бачу, як Люда розізлилася, і як вона то все вишвирює, і ті ноги, і оце балерина цю енергію. І тут з'явився і цей чаклун, і оце все. Так. І я передаю Люді, що вона зараз, якщо хоче, зараз може повністю відновити свою досконалість, досконалість її божественної душі її сина. Так. Вона це робить, прибирає повністю, звільняється від всіх цих чаклунів, всього чужорідного в її просторі. Так, зараз одну секундочку. Мгм.
її енергосфера стала як куля. І я передаю, щоб Люда повністю, ще одна якась до руки тягнеться чорна ниточка. В цій чорній ниточці Так, я куди чую вона тягнеться? передачу до Хто руки, ось сюди. власник? Хто А, власник цієї ниточки? Ілля. І я Мгм. чую в цій енергії передача даних по родовим каналам. Передача. І коли вперше вона з'явилась у просторі люди, ця ниточка? Вперше чи коли він проявився? Бо це різні речі. Коли ця ниточка, ця енергія вперше з'явилась в просторі люди? І я бачу, як Люда в ефірному просторі отак на голову Іванкові натягує таке те око масонське. Так, а що відбувалось на фізичному плані в цей момент? Я чую, Люда медитувала, передавала інформацію про тих звірів. Вона ті чорних звірів передавала тих духів, яких вона викликала із Ільєю, із Моною, передавала по її роду, по її родовим каналам. І я бачу, як в цей момент посилювалися її негативні оці стосунки з матір'ю, ці роги буквально на матері так шух, набухли, виросли. Це гіпотетичне, я чую, кільце, раптово так шух, як набухло стало. От. А Ілля в її енергопросторі стоїть і таким тим пенісом чорним тук-тук-тук-тук-тук-тук отако робить. Так. Чи бачить зараз Люда, до чого призвело цієї медитації, відправлення всіх цих помічників? Так, вона бачить. Так, і вона може змінити своє рішення, відмінити все це робити, якщо хоче. Я бачу, як по цьому дереву, яке похилилося, вона так якби витягує ці ниточки гіпнотичні, такі прозорі. Це як інформація, магічна інформація, замороження тих ситуацій. Вона так от стягує, такий клубок з'явився, і вона як кине тим клубком просто в того Ілью, і я бачу, як завалився цей холодильник. І вона піднімається до гори, Так. як ангел, і такі величезні крила. Я їй передаю, щоб вона зараз змінила її рішення віддавати свій рід. Я бачу, як закриваються ці портальчики, все це закривається. І хай віддає карму за ту брехню, яку Ілля з Моною, а також всі ці так звані регресологи, демоністи передають людям. Нехай відправляє все в портал на утилізацію і карму кожному за їхню брехню. Так. І що відбувається? Дуже дивно, але Ілля із Моною перетворилися на жаб чомусь. З такими довжелезними язиками. Так, чи прибирає їх повністю Люда зі свого простору? Вона бере буквально такі величезні жаби, і вона бере ту одну жабу, так шух в портал, а потім ту чорну, а Ілля чорний, а Мона зелена жаба, а він так, і вона їх, я їй передаю, що вона повністю закривала всі ці портали, і нехай вона все це випалить. Знову йде те, як то випалити цей хай вона випалить в її енергопросторі будь-які згадки про ці події, про її рішення втручатися, занечищуватися демонічними практиками. Нехай вона це наповнить енергією святості, чистоти, гармонії. І в цей момент я бачу, як від Іванка відпала така теж пуповина,
до сектору інтерферентів, і він каже: «Мама, ти вільна». Так. А маленький цей хлопчик, який народився, каже до тата, до свого, давай я вернусь назад, уже забула, що він сказав. Повернись назад і послухай, що він сказав. Він каже, що його бабця здобула розуму. Мгм. Так. А подивись там ще в просторі броніть, ти казала, там стовпчик, Броніть що діло. зараз. Так, А нема нічого. так, добре. Перевір також на рівні серця, чи все там чисто, чи все прибрали люди Вона в так районі дивиться, серця. там все чисто, та. Я їй передаю, що вона відновила е, самокритичний цей аналізатор, відновила всі її функції. І вона якось так, от той подих, який вона дихнула вперше, той холодний, він з неї вийшов. І я бачу, знову вона зіскакує з того стільця, тобто відміняється, ці всі події відмінилися. Мгм. І вона так каже: я жива, я здорова. Так, і того, на спині теж нічого немає. Ось. Так, добре. Ще так, Так, в ефірному просторі прописалося, що вона в той момент була там, де має бути, у мами на руках, під захистом священної частини матері. Мгм. Також Люда хотіла виправити, що у неї одна грудь без соска. Вона б хотіла в ефірному просторі це все виправити, щоб там бути гармонічною. Вона не сказала, котра без соска, але бачу, що до правої груді у неї така ця якась як полоса йде чорна. Мгм. А що це за енергія? Вона із сектора магії. Чую бабця. Так. Хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Воно в секторі магії тягнеться, в В сектор магії. секторі магії, так. Я чую Ця- бабця, та якби її бабця. Так. І що вона робить у просторі люди? Вона каже, вона аборт робить. Вона Мгм. себе ось так витискає, так якимось як рушником чи простинею, отак от тягне, якось зробила петлю навколо себе, і от витискає плід. А я чую Мгм. Люду. Так. Вона зробила аборт. Новороджена дитинка, Мгм. маленька. Так. І чи бачить все це Люда? Як це на неї вплинуло? Вона зробила аборт таким чином. Зараз я Так. подивлюся, а Люда як яєчко таке випала з неї. Так. І каже, показує, і каже, називає себе Люся. І так показує на неї, на ту бабцю якусь. Тільки імені не чую поки що, зараз я подивлюся. І каже, вона мене вбила. Мгм. Так. І як Люда хоче змінити всю цю ситуацію? Вона каже, що вона хоче народитися. Мгм. Передай, що вона може проявити свою волю і народитися, можливо, обрати собі іншу матір, яка її повністю виносить, народить, бути любити її, якщо так можна. Зараз я подивлюся, іде так якби в сектор, я чую, вимушених контрактів. З Мгм. правої сторони, де жертвоприношення, там я чую магічний дозвіл. І Так. бачу, що ця бабця робить якийсь чаклунський ритуал.
якби люстерко якесь чи щось таке. Вона робить якийсь ритуал на позбавлення від дитини. Мгм. Чи А є там Люда, зараз я подивлюся, одну секундочку, де Люда в той момент? Так. Бачу, що Люда так якби вступила однією ногою, я чую, в цю свідомість, тобто в цю реальність фізичну. Вона була вже якби наполовину тут. Так, Це, чи напевно, як вона підписує, йшла на втілення. чи є якийсь контракт у люди на всю цю ситуацію, що її Так, я апортували? бачу, що вона там так якби за столом ніби сидить, а по ту сторону така сутність якась дивна, з таким ротом широким. Так, наказуємо відповідати, хто він такий. Я чую егрегор даунізму. Тягнеться під у нього це така, і у нього така ця морда, як звір якийсь такий, видовжений в цю сторону, і зуби такі, і лице дійсно подібно трошечки на цей дефект, що народжується, але підключка тягнеться в сектор магії, Так, а хто знаходиться? Люда, а там ось ця баба, яка робить якийсь ритуал. Угу. Повернись до контракту з цим егрегором даунізму. В чому його суть? Я чую перевтілення за примусом. І там звучить, що ти народиш дитину Дауна. Так, і чому Люда Бачу на її це обличчя. погодилась? Чому Люда на це погодилась? В цей момент я бачу, що оця бабця її ніби витискає, і у неї страх за життя. А він їй каже, що ніби вона як підніметься до гори, він її обдурює і залишиться живою. Так, чи бачить Люда, на що вона погодилась в цьому Вона йому контракту? повірила. Я чую зрада себе. Чи бачить все це Люда зараз? Вона бачить і каже, так ти мене обдурив. Мгм. Так, передай, що вона може відмінити своє рішення підписувати цей контракт. Вона відміняє своє рішення підписувати цей контракт, і вона, я бачу, як вона встає там, де вона випала, як яєчко. Вона з того встає і пішла собі туди до гори, звідки вона прийшла, і я бачу, як вона там щось, якби механізм такий там клацнув, щось перевернула. Каже, Так, час повернула. і І що це така там означає? і що це означає? Вона не пішла на перевтілення, відмовилася від примусового втілення, каже, в тілі вбивці. А це Мгм. бабця, материнська бабця, каже, Мгм. мамина мама. Мгм. Так. Тобто Люда повністю розторгла цей контракт, правильно? Так, я їй передаю, що вона стерла всі ці ілюзії, бо це вже неправда. І я бачу, як ця штука, то, що в неї були і імпланти такі, і у її сина, такі як трикутнички, такі як шлейфи, такі. Воно це увійшло разом з цим годинником. Так. І я бачу, як ця її мама, недомама, з Мгм. тою петлею на цьому уходить вниз, а енергосфера люди збільшується, стає така прозора, і ця штука уходить теж.
І, тобто цей шлейф. І вона каже, немає. І я їй передаю, що вона очистила, стерла з усіх інформаційних полів всю цю інформацію. Подивись на її грудь. Чи прибрала вона цю енергію, яка йшла від Ні, правої? у неї каже, що у неї немає. І я бачу така плямка там на груді чорна. Що це за енергія? Воно вчитується сосати молоко диявола. І коли вона з'явилась, люди в просторі? Я бачу, як ця жінка сидить і чаклує. Вона щось робить, якийсь ритуал, магічний ритуал. А яка Припинення, жінка? ну та сама, припинення, я чую, дитинства. Угу. Та, що зробила аборт? Так, так. Угу. Так. Чи бачить це Люда? Цей ритуал, Вона його бачить. наслідки? Так. Передає, що вона може заборонити проводити цей ритуал і вплив цей негативний від себе нехай наказує прибирати цій бабці. Ну, вона може змінити своє відношення, переймати цей ритуал. Так? Я її запитуюся зараз, чому вона дозволила подіяти цьому ритуалу. А вона каже, бо в неї був контракт. Тепер вона контракт розірвала, тепер вона може віддати. І я їй передаю, що хай вона цю карму передасть тому, хто робив ту магічну дію. І я бачу в цей момент, Люда знімає із голови ту саму чаклунську шапочку, яка була тут у Ілії. І бачу, як із суска ніби витягується це все. Я чую молоко диявола. І раз, воно все відпало, і Люда летить, як крила догори. Я їй передаю, що це її енергопростір, нехай вона зараз іспепелить всі ці енергії, всі ці згадки, відмовиться раз і назавжди, торкатися магії будь-яким шляхом і переймати магічне мислення, хай вона це все відкине і наповниться світлом чистоти, гармонії, процвітання, духом первотворця, життя. І все це зітре хай з усіх інформаційних полів. Так, вона це робить. Вона це робить. Подивись, як зараз виглядає її грудь. Чи прибрала там всі чужорідні енергії, підключки? Так, вона тепер, ну, звичайно, я порівнюю її із лівою, а вона каже, що вона її болить. І бачу, що права грудь така, як пишна, а ліва така, так якби її потягло щось вниз. І я питаюся, тут якась енергія збоку таку лежить. Так. Питаюся, що це таке, щось сіре. Угу. Так, що це за енергія? А вона каже, кормляча грудь. Я їй передаю, що вона може відновити свою енергію і зрівняти, щоб обидві груді в ефірному просторі були однакові, бо вона творець своєї реальності, і нехай поверне молодість, красу і ідентичність її тіла. Я чую, просто вона робить як геометричний такий цей, щоб вона відновила, відмінила. Там зібралася не енергія, а негативна енергія, пов'язана із годуванням груддю. Ну, вона може це прибрати, цю енергію зі свого простору. Вона Очиститися. прибирає, і я бачу, як права грудь і ліва, так якби сплелися отак от, в такому, як вірьовочка. Я їй передаю, що це чужорідні енергії, і вона зараз може в кожному моменті її буття відновити радість, гармонію, процвітання і радість материнства.
Так, і що відбувається? Ну, я бачу, як вона кладе дитину, то вона під одну грудь, то під другу. І в цей момент груди такі так шух, ліва грудь так шух, і така стала повна, прям кругла. Так, добре. Від'єднайся від цього. Угу. Також Люда хотіла зір свій покращити у себе і у синів своїх. Так, Що там з її зором? ну, по черзі треба, як то і у неї, і в Мгм. синів. Давай подивимось на Люду, що з її очима, з її Я зором. чую враження хрусталика. І бачу її, як від двох хрусталиків йдуть ці промені до зорового центру, але від правого ока воно йде ось так, дин-дин-дин-дин, а від лівого так само, тільки від лівого ока воно якось так не доходить взагалі до того центру, а там в зоровому центрі, так якби такий я чую штучний кришталь. А з лівого ока, отут це я так от такими зігзагами пішло вниз. Я чую, так якби навіть не доходить до центру. І там є імплант в зоровому центрі, а від лівого ока взагалі воно пішло вниз. Чується як духовна інстанція. І це Так, пов'язано, я бачу така сама ж майже червоного кольору енергія і такі руки теж чую в крові. Теж такі червоні. хто власник цих рук? Так, це щитується ця енергія збаламутити себе, змішати з кров'ю чужих. Так, зараз подивлюся, що там. Там якийсь портал відкривається. І бачу, ніби в секторі магії хтось з'являється. Так, хто з'являється в секторі магії, я наказую проявитися. З'являється якась жінка, яка ось так очі підводить догори з таким пафосом, так робить із себе, тобто видає себе за когось, ким не є. Ця Наказую фальш їй щитується. відповідати, хто вона така. Вона каже, що вона робить дірку в тім'ячку Людмилки. Так, хто вона така? Я наказую відповідати. Бачу, вона називається бабцею. І бачу таку маленьку дівчинку, рочків 3 або 2. Ходить, 2, напевно. В платічку такому біле з квіточками. Так би сині Так. якісь. І хто ця Маленька дівчина? дівчинка. То Хто ця Людмилка. дівчинка? Угу. А бабця стоїть така, то її демон такий ніби, якась баба. І отак рукою той демон шух на голову рукою. І робить, я бачу, ця бабця свічку запалює. Бачу, що вона робить ритуал зі свічкою над головою. Так якби віск виливає. Бачу таку блюдечко, і віск так капає. Наказую відповідати, що вона робить.
у просторі Людмили? Вона каже, що переводить до сфери диявола. Так. Навіщо їй це? Бачу, що її духовна сутність, істина, та якби спить, лежить, не діє. Мгм. А зато діє то її та її субособистість. Тобто її та, я чую, чорномагічна сутність. Так. Чи Каже, бачить що передає таким чином, та Мгм. Нехай Люда передає цій бабці, що вона все бачить, всі ці ритуали магічні, які вона робить, і може наказати цій бабці прибрати все це від Люди, і нехай ця бабка все до себе, все це на собі приймає на себе, всі ці магічні дії, вплив. так, хтось тут говорить. Так, Я ж хто тобі говорить? казала, що вона не пройде. Угу. Так, я наказую проявитися тому, хто говорить. В секторі інтерферентів говорить, так, як чорт, така енергія. Це Мгм. скрипить, так. Це створена людиною сутність, родинний егрегор, Так, і що магічний. означає вона не пройде? Що це означає? Наказую йому відповідати. Він показує, що у люди там, де голова, таке кільце якесь. Так. Що це за кільце? Що це за енергія? Яка її суть? Вона щитується як взаємодія. І я бачу, що від цього кільця з однієї сторони йде така чорна полоса в сектор магії, і там Люда знаходиться, її обличчя. Мгм. І від того ж кільця так вверх тягнеться такий самий шлейф, тільки білий, і там і вона дивиться, її молоде, гарне таке обличчя. Тут таке, як вона зараз виглядає, а там Мгм. таке молоде, сяюче, Так. з крилами, таке від обличчя такі крила. І як І це божественна кільце, сутність. як це кільце впливає на Люду? Це я бачу взаємодія. З однієї сторони воно тягне, та якби спричиняє, я чую, підлості в її житті, а з іншої сторони це її рухає вперед. Я чую, що розуміє свій поклик. Мгм. І ця вся інформація для тих темних сутностей, для програм відома. То так само, як божественна частина, наша підсвідомість знає все і являє собою як код справедливості, конів любові, справедливості, рівноваги там і всього решта, і знає насправді все, що відбувається, то так точно знають ці субособистості чорні, тобто те, що людина сама створила, бо там знаходиться її всезнаюча енергія. І коли вперше це кільце з'явилось у просторі Люди? У мене йде такий супротив, коли ти кажеш вперше. Тому що ми розглядаємо цю конкретну ситуацію, а коли ти кажеш вперше, то мене те якби збаламучує, що треба ще щось шукати, ще як зачіпку. А ми розглядаємо Так. цю ситуацію. Получається, Коли, що я ні там, ні коли, сям. коли це кільце з'явилось у просторі Люди? Коли ось ця бабця виливала віск.
Так. А цей чорт колись з'явився? Ну, власне, тоді і з'явився, бо цей чорт ніби тої бабці, як ніби на голову руку поклав їй. Тобто Так, війшов. чи бачать це люди? Вона каже, що бачить. Я бачив в неї в очах такі проміння сяюче засяяло, яке йде із середини назовні. І буквально я бачу, як вона виштовхує цих демонів, і вона як швиране ось цією мисочкою і каже: забери геть це від мене. І вона вилітає із цієї ситуації. І я бачу, як в ту ситуацію вливається той віск розпечений, прямо так якби на ту чаклунку. Так. І що при цьому відбувається з оком, люди? Я їй передаю, щоб вона відмінила. Тобто, дивися, що відбувається. Спершу відбувається рішення, потім дія, прийняття, і навпаки, на сеансі регресії відбувається звільнення від того рішення. І, значить, таким чином автоматично виходять ці всі імпланти. І я їй передаю, тому я й бачила, що воно виходить із неї, щоб вона прибрала всі ті прив'язки до тих егрегорів, відмінила всі її рішення, підкорятися материнським, родинним, негативним впливам і тому чаклунству. Так. І що відбувається? Дивлюся, як маленька ця дівчинка так показує пальчиком бабці і каже: забери то від мене. І я бачу, як та штука від неї відходить, просто так без очей виходить. І вириваються ті імпланти. Я їй передаю, щоб вона відновила свій зір. Так. І зір своїх дітей також. Так, і відновила, я чую, праведність, справедливість, праведність в її енергопросторі і енергопросторі її дітей. І знову бачу, вона двох хлопців так тримає на руках, а Іванко постійно знаходиться в її енергосфері, коли вона працює. Так, також Люда хотіла відмінити видалення аденоїдів у Івана. Ну, я бачу в ефірному просторі, що вона буквально його там тягне до того. Я чую, що вона передала інфекцію породу. Ну, то тому що видалення аденоїдів, воно не вирішує проблему. Бо проблема в зараженні тим стафілококом чи стрептококом, стафілокок. Так. От, і вона, я бачу, як вона тягне, просто гіпноз відбувається під час цього. Люда може це відмінити своє рішення тягнути Іванка. Вона А також відмінила. Я бачу, як він так шух, якби як а також резинка ця ситуація. заражати своїх дітей стафілококом також вона може Вона під час відмінити. пологів їх заразила стафілококом. Я бачу це. Так. Я їй передаю, що на той час вона була чиста, у неї не було ніякого стафілококу. Вона відмінила всі свої, і нехай цю інфекцію теж відміняє. Я бачу, як вона народжує дитину, і дитина сяюча, і піднімає її ось так, як до світла первотворця. Я кажу, чую так, надає щільності і цільності. Угу. Я Так. їй передаю, щоб вона всіх своїх дітей, всім її дітям передала цю щільність і цілісність. 3 дітей у неї. Так. І що Я бачу, як відбувається? 3 такі кола навколо неї. І подивись на Люду, як вона зараз виглядає.
Воно щитується в неї, що вона як долю змінила свою і своїх дітей. Мгм. Так, запитаю неї, чи все ми зробили сьогодні для Так, неї. вона в тому моменті, ось вони були втрьох тут, а потім вона раз їх випустила з енергосфери своєї. Так. Чи все ми зробили для неї сьогодні? Так, вона посміхається, каже, все, дякую. А тоді піднімаємось всі разом максимально вгору, Так. наповнюємося енергією життя, любові, гармонії, радості, благополуччя, достатку. Угу. Прощаємось з людою, Так, від'єднуйся від всіх і від всього. так. Перевір свій особистий простір. Усі заморожені ситуації прибери. Так, я все прибираю. Так, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали. Так. Так, все добре, все чисто. Угу. Я порахую від 1 до 3, ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Дякую, Вікторія. Да. Все відбулося. Написала аспекти і просто все відпрацювали. Ну да. Чи отримала ти свій результат, який Да. хотіла отримати? Оля, отримала, тому що відміняючи програму у себе, я змінюю своє життя і життя своїх дітей. Ну А да, це як те, що Віка я сказала, щоб ти змінила долю свою так. і своїх дітей. Це Ну, круто. це взагалі найкращий сценарій мого життя.